Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі «Тема дня» і я, Катерина Лисюк. Вже більше 2,5 років в Україні триває процес децентралізації, і Миколаївщина не пасе задніх. Отже, сьогодні у нас в гостях Олександр Шаповалов, голова Воскресенської селищної ради. Вітаю вас у нашій студії. Пане Олександр, наскільки я знаю, 18 грудня 2016 року відбулись вибори в вашій об'єднаній територіальній громаді. Як це відбувалося? Хто був кандидат? Скільки було кандидатів, окрім вас? І як вдалося виграти, на вашу думку? Так, в кінці, добрий вечір ще раз, в кінці 2016 року відбулися вибори на теренах нашої вже на даний момент Воскресенської селищної ради. 18 грудня відбулися вибори. 7 кандидатів у нас було присутніх на посаду голови Воскресенської селищної ради. Тобто відбулися вибори, і перша сесія у нас вже відбулася. 5 січня ми вже прийняли бюджет, 4 січня 2017 року мене оголосили як головою Воскресенської селищної ради, і 5 січня ми вже на 5 січня ми прийняли бюджет на 2017 рік. З якими ідеями, з якими пропозиціями йшли на цю посаду? Чесно кажучи, прийшовши з перших днів, я зрозумів, я йшов з деякими своїми амбіціями, йшов з деякими і великими планами на нашу громаду, для підняття цієї громади. Однім із пріоритетом моїх і виборчих гасел було, і вже на даний момент, як я працюю, це інвентаризація землі. Це перш за все, що було. Тобто, я перш за все ставив собі за мету, чого ми, в принципі, і добивалися, і добилися. Станом на сьогодні, нам вже розроблено генеральний план населеного пункту селище Воскресенське і села Горохівка, ми їх об'єднали, тобто нас вже людям буде простіше оформляти правоустановчі документи на земельні ділянки, продавати, відчужувати земельні ділянки, тому подібне. Ще ми зробили крок такий, як розширення меж населеного пункту. Так, нас, я думаю, всі воскресенці, горохівці знають, що в селі Горохівка є промислова зона, згідно закону України про розширення меж населеного пункту, повністю всю промислову зону ми внесли в межі населеного пункту селище Воскресенське. Тобто, навіщо? Тобто, на даний момент вони були як за межами населеного пункту, податки розподілялися як на районну владу, так і на обласну владу. Угу. Тобто, бюджет саме Воскресенська, ну, можна так, капали копійки. Угу. На даний момент нами вже проводиться моніторинг. На даний момент перезаключаються вже всі договори з тими підприємствами, які на місцях працюють. Тобто, наскільки ми знаємо, згідно бюджетного кодексу, тобто всі, якщо ти власник земельної ділянки, тобто 1% платиться від нормативно-грошової оцінки, платиться бюджет селищної ради. У нас багато є земельних ділянок, які орендуються. Тобто, вони заключали договори оренди з районною адміністрацією, з обласною адміністрацією. Тепер же напряму ці всі будуть договори заключатися з Воскресенської селищної ради, і 100% податку буде лягати на бюджет Воскресенської селищної ради. Тобто це великий плюс як і для громади, і для населення, ну і подальше. За цей рік, вже трошки більше року, я пропоную вам і нашим телеглядачам подивитися невеликий відеоматеріал щодо того, що зроблено. Так. Будь ласка. Продовж року роботи влада Воскресенської об'єднаної територіальної громади взялася в першу чергу за проблемні об'єкти, що перейшли у її власність в процесі децентралізації. Зокрема, це дитячі садки, школи та амбулаторії. Наразі у Калинівському та Пересадівському загальноосвітніх навчальних закладах зроблено ремонт дахів основних та додаткових приміщень. Замінили вікна, привели до ладу центральні входи. Щодо амбулаторії сімейної медицини – та ж ситуація. Капітально відремонтували дахи, встановили нові двері та вікна, а також зробили сходинкові марші центральних входів та пандуси. Але є ще чим допомогти сільській медицині. В принципі, це здати ось ці два здання в оренду. Це пустуючі здання. І дуже добре було б, щоб їх здати. Во-первых, ми їх зберігали. І яке-то, що це була б оренда, може б, навіть плата була б в казну Воскресенської селищної ради. Это раз. Не мешало было бы сделать там забор у нас с той стороны, который уже давно пришел в негодность, и просто очертания больницы сделать. Ну, это такие вот как бы основные.
В дошкільних навчальних закладах також зробили капітальні ремонти дахів, замінили вікна, підготували технічну документацію для встановлення нового котла. Та найбільше радості працівників навчального закладу, батьків та дітей викликав капітальний ремонт туалетної кімнати в старшій групі, що була в аварійному стані. Очень хороший, мне очень понравилось. Я бы, конечно, хотела у себя в группе, чтобы был бы такой туалет. Но он доступней, во-первых, и в туалет и для девочек отдельно. Там есть кабинки новые, которые второй туалет для мальчиков. И умывальнички вот эти вот, они тоже очень хорошие для мытья рук и для всего. Також зробили косметичні ремонти в групах. Через відсутність як такої спортивної чи актової зали в кожній віковій групі встановили спортивні комплекси для фізичного розвитку малечі. Повністю оновили дитячу постільну білизну, а також закупили м'який інвентар і навіть іграшки. Перший раз за оце, скажу точно, за 15 років громадою нам були виділені кошти на іграшки. Це перший раз. А всі попередні і зараз от це, тільки батьки допомагали. В Пересадівському сільському клубі оновлюють глядацьку залу. Ціна проєкту – трохи більше мільйона гривень. А ще ведуться роботи з підключення жителів села Горохівка до водогону та розпочато роботи з реконструкції вуличного освітлення сіл ОТГ. Отже, пане Олександре, давайте розберемо по пунктах, по селищах і селах, що конкретно було зроблено. Тобто, давайте розпочнемо з більш дальшого. Пересадівка, що там було зроблено, окрім того, про що ми вже сказали у сюжеті? Так, я трошки відійду назад. Перш за все, приймаючи, що робити на початку 2017 року, всіма депутатами Воскресенської селищної ради, тобто у нас кількість їх 26 депутатів, було обговорено по кожному населеному пункту, які об'єкти ми будемо втілювати в життя в нашу громаду. Так? Нами був складений і затверджений план соціально-економічного розвитку Воскресенської селищної ради, починаючи з 2017 по 2020 роки. Більш детально, в процесі роботи нам дуже багато було змін план соціально-економічного розвитку. Саме по Пересадівці, як бачили ми вже наш сюжет, це давно була і моя мрія жителів села Пересадівка. Дякуючи старості села Пересадівка Ірина Федоровна Бєгліця ще в 2015 році розробила проєкт на капітальний ремонт саме глядацької зали, великої глядацької зали. І в цьому році, із вересня місяця, ми почали втілювати в життя цей великий проєкт. Сума проєкту склала в нас 913 788 гривень. Тобто на даний момент майже мільйон гривень, так, ми втілили цей проект. Нам залишилися деякі нюанси, але я думаю, на протязі цього року десь ми виберемо якесь дуже велике традиційне свято, і ми зробимо гарне відкриття. І в подальшому, так як ми мріяли всі в нашому будинку, Пересадівському будинку культури, будемо показувати різного типу і кіно, і мультфільми для дітей. Тобто це все буде в подальшому, це є. Це, що першочергово нам було зроблено. Потім нам було зроблено капітальний ремонт покрівлі амбулаторії загальної практики сімейної медицини по вулиці Чайки, селі Пересадівка, Вітовського району. Тобто це в нас виділялися кошти з Міністерства регіонального розвитку на розвиток інфраструктури населених пунктів, соціально-економічний розвиток, в сумі 249 973 гривні. Нами було замінено частину покрівлі, так як позатому році частина покрівлі вже була зроблена. Кошти ще виділялися ще з Жовтневого тодішнього району. На даний момент ми цю покрівлю повністю, частину приміщення донакрили, замінили повністю лабораторії з другого входу, ми замінили двері, вікна замінили, тобто зробили всі умови на даний момент, щоб дана амбулаторія наша функціонувала і надалі надавала ті послуги населенню в повному об'ємі. На даний час, як ми бачили сюжету, завідувачка відділення, можливо, вже зверталася до вас, але каже про те, щоб поставити, огородити територію лікарні. Наскільки це можливо, наскільки це реально зробити, наприклад, найближчі півроку? Перш за все, що я хочу сказати, на минулому тижні, буквально в середу, я був ініціатором, ми проводимо на даний момент для підготовки
внесення змін до плану соціально-економічного розвитку вже на 18-й рік в нашій. Я зібрав депутатів всіх села Пересадівки, наших депутатів Воскресенської селищної ради. І першочергові наші пріоритети, які були вибрані депутатами, тобто я це все підтримав, я думаю, ми на даний момент вже робимо проекти. Це також був генеральний план населеного пункту села Пересадівка. Тобто це першочергове було. І друге, що у нас було другорядне було питання, що ми маємо втілити в цьому році в життя, вже в 2018-го, це освітлення населеного пункту, тобто вулиці, які ми не доосвітили в тому році. В тому році ми взагалі по Пересадівці, у нас не було освітлення. Ми в цьому році маємо майже все село Пересадівка доосвітити. Такого плану. Що стосується саме амбулаторії нашої сімейної практики, там у нас так, дійсно є два приміщення, про які говорила завідувач амбулаторії. Як на перспективу, ми вже говорили, вели бесіду з інвесторами. Тобто там раніше було і у нас були і грязьові ванни були. Тобто це все реально відновити. Тобто процедурні кабінети. Процедурні кабінети, там і не один. Там дуже гарне капітальне приміщення. Я думаю, то все в силі. Тобто дуже, дуже велика зацікавленість є в тому, щоб його відтворити. Але пройшов, на жаль, тільки рік. За рік ми все не можемо зробити. Саме охопити всі стадії, як то кажучи, цих капітальних ремонтів. Все попереду. Я думаю, ми ще обов'язково в цьому році піднімемо це питання стосовно амбулаторії. А якщо не секрет, інвесторів для амбулаторій, точніше для цих приміщень, щоб відновити ці процедурні кабінети, де шукали, де знайшли? По-перше, в будь-якому випадку, як виставляється люба оренда, це і згідно чинного законодавства, подається документація, все подається в газету на оголошення вільного того чи іншого приміщення. Тобто є кандидати. Ну, на даний момент є зацікавлені люди. Я думаю, в цьому році ми будемо втілювати це в життя. Це питання якось вирішиться. Так. Добре, що ще по Пересадівці було зроблено, можливо, про що ми не сказали? Чи, можливо, вже перейдемо до Калинівки? По Пересадівці ми будемо дуже зараз багато ще говорити про освіту, що ми зробили, таких питань. А, ще ми що зробили в Пересадівському, в нашій Пересадівській загальній освітній школі 1-3 ступеня. Це була і давно також моя мрія, ще, бо я завжди займався спортом. І наші дітки займаються. У нас було старе приміщення спортзалу, тобто фактично криша вже протікала. Нами було так замінено повністю старий спортзал, кришу повністю перекрито. Так, ми зберегли це приміщення. Я думаю, наступний рік ми однозначно поставимо нові пластикові вікна ще туди, тобто, щоб наші діти займалися. І, як ви знаєте, наші діти – це наше все майбутнє. Тобто, по Пересадівській ще сільській раді, по Пересадівській загальноосвітній школі нам було також замінено два класи вікон. Це кабінет історії і кабінет біології. Також поставлено нові пластикові вікна. Це, що ми зробили в цьому році. Ми так в цьому році, можна сказати, більше зробили такий удар для освіти і медицини. Ми в цьому році, в принципі, майже всі капітальні об'єкти і поробили. Тобто це Пересадівка, Калинівка, те ж саме, як я розумію, дитячий садок, школа і амбулаторія. Там повністю прикрили всі дахи у цих трьох закладах? Чи так, частково якось? Частково, дивіться. Що стосується Калинівки, перш за все, коли ми перейшли ще в 2017 рік, зайшли Пересадівка, Воскресенська і Калинівка, зайшли в громаду з вільним залишком. Тобто це напрацювання коштів, які залишилися ще в сільських радах, ще до виборів. Так. І будучи ще не отримавши кошти із державного бюджету, з Міністерства регіонального розвитку, ми, тобто, використовували ці кошти вільний залишок, роблячи ремонти по населених пунктах. Тобто, перш за все, першочергово нами було зроблено поточний ремонт ганку лікарні амбулаторії в селі Калинівка. Це на суму 149 тисяч 372 гривні. Це ми зробили. Ми також, коли прийшли, ганок цієї амбулаторії майже розвалювався. Це вже було, небезпечно, вже таке приміщення для життєдіяльності, як ми знаємо, там наші літні люди. Там хворі люди. Так, хворі там літні люди заходять, тобто поручні обвалювалися, повністю все було до нуля збивалося. Ми привели ганок цієї амбулаторії, привели до порядку. Лікар і всі лікарі, побачивши, що є вже новий, ну, вхід цього, зробили повністю, далі зробили такий
косметичний ремонт на вулиці, пообстригали дерева. Тобто ми цим спонукали їх до порядку і надалі. Тобто зараз, на даний момент, хоч немає ще повністю капітального ремонту всього приміщення, але ми бачимо, що вже здвиги є, і люди це побачили саме по ганку амбулаторії. Також був зроблений поточний ремонт огорожі ДНЗ «Сонечко» в селі Калинівка, так, на 53 тисячі. Також прийшов ще одного із перших, що, коли ми навіть були передвиборча кампанія, так кажучи, ми заїжджали в наш садочок з села Калинівка. Я бачу, що там забор просто валився, просто-напросто валився. Ну, так. Мені не зрозуміло, як раніше було. Чому раніше сільська рада не звертала на це уваги? Це діти. Сільська рада звертала увагу. Знаєте, я вже зараз можу взяти на захист сільській ради і сільських голів, які ще зараз старости. Угу. Раніше весь бюджет дислокувався в районній владі. Просто не вистачало коштів. До чого ви самі ми призвели, що таке децентралізація? Передача всіх коштів на місця. Розумієте? Тобто в один прекрасний момент ми зібралися, наприклад, старостою села Калинівка, так? Він привіз Олександру Михайловичу. В цьому році самі проблемні питання. Ганок обвалюється, амбулаторії, обвалюється забор. Будь ласка, допоможіть, давайте зробимо, бо люди, вірять в те, що ви це зробите. Тобто ми це зробили однозначно. Ми зробили повністю, поміняли в селі Калинівка огорожу по периметру. Тобто в цьому році ми зробимо підновіз для мам дітей, які завозять колясочки, щоб ставити. Тобто ми це все зробимо, це все в планах на цей рік. Також було зроблено реконструкція вуличного освітлення вулиці Суворова. Відтепер 30, селі Калинівка, Вітовського району, Миколаївського, на суму 77 тисяч 0,54 гривні. Тобто, зробивши в нас дуже багато проєктів, тобто подавали ми їх на експертизу. Експертиза, як ми знаємо, державна експертиза, позрізала дуже багато коштів. У нас в кінці року, буквально за два тижні до Нового року, у нас залишок коштів залишався з цих міністерств розвитку 75 тисяч, тобто залишалося. Ми зробили маленьке співфінансування 8 тисяч. У нас був проєкт вже виготовлений на вуличне освітлення по селу Калинівка. І ми цей проєкт запустили, за два тижні ми його вже і здали в експлуатацію. Тобто ми зробили, буквально це навіть не очікували. І який великий у нас проєкт був по селі Калинівка, це був капітальний ремонт будівлі майстерень Калинівської ЗОШ по вулиці Соборна, 15. Тобто це приміщення майстерень, де раніше займалися хлопчики і дівчатка, тобто майстерні наші. Коли прийшовши туди, ми побачили, що взагалі потолки обвалилися, стіни вже майже почали руйнуватися, криші вже не було, криша була просівша. Ми прийняли рішення, розробили проєкт. Тобто це взагалі це один із таких самих потужних, можна сказати, ремонтів, який у нас був. Повністю було відновлено армопояс, поставили, повністю відновлено було потолки, поставили залізобетонні каркаси. Тобто вийшло дуже гарно, але в цьому році також ми вже на даний момент моїм розпорядженням було надано дозвіл на розробку проєкту щодо капітального вже ремонту, як так скажемо, зовнішнього ремонту і внутрішнього, так, щоб внутрішнього. Ми завершили. Так, я думаю, в цьому році і власними силами, і коштами державних бюджетів ми це питання закриємо. До речі, про кошти. Ви називаєте дуже великі цифри. Де взагалі на даний час об'єднані територіальні громади беруть гроші? Ну, як я вже чули, що сказав, перш за все, це при об'єднанні територіальних громад Міністерство регіонального розвитку таке, як давало таку цукерочку, як то кажучи, заманювали громади, щоб вони об'єднувалися, давали кошти на розвиток інфраструктури. Тобто, в 2017 році ми отримали 3 мільйона, майже 700 тисяч гривень на розвиток наших, це були на капітальні ремонти. Тобто, отримали... Це держава дала? Це державні кошти, так. Це суто державні кошти на розвиток інфраструктури, на соціально-економічний розвиток населених пунктів. Також власні доходи, це податки від землі, податки від підприємницької діяльності, це також, що все стосується наші власні доходи. Як довго така от цукерочка буде від держави? Це на багато років чи колись вона закінчиться? Закінчиться вона в будь-якому випадку однозначно, тому що рано чи пізно закон України про об'єднання, саме децентралізація, так кажучи, вона є незворотній процес. Рано чи пізно, а саме до 2020 року, указом президента мають об'єднатися всі
села, об'єднані громади на теренах України. І я думаю, на тому закінчаться ці цукерочки, як я кажу, так, що на даний момент це ще дають, громади вчаться жити по-новому, як то кажучи. Такого завжди не було. От мене перший заступник Кремаренко Микола Васильович, дуже досвідчена людина, пропрацювала саме в Воскресенську 11 років, але для нього це також було дуже все нове. Ну, кожен шаг, кожен відділ, кожен спеціаліст, розумієте, такого в сільських радах не було. Постійно все, ну, всі питання і всі, як то кажучи, ми за цей рік пройшли всі круги аду, я так називаю їх так. А взагалі, чи там звертаєтесь, наприклад, до районної адміністрації чи районної ради Вітовської, там, можливо, за порадою, можливо, за допомогою фінансування якомусь. Чи є оця співпраця, ще існує, чи вже ні? Я вам хочу сказати, змінивши бюджетний кодекс України, а саме в процентному співвідношенні, коли перерахували надходження в сільську раду і в районне, ну, і в райдержадміністрацію. Uh-huh. Тобто на даний момент 60% від ПДФО, тобто надходить від податків, йде в бюджет громади, а 40% розподіляється над районним управлінням і далі йде там до обласного бюджету і тому подібне. Тобто станом на сьогодні і станом на тоді, коли ми об'єдналися, нас просто, ну, залишили самих з собою, з нашими проблемами, розумієте? Ага. Тобто, ну, ми, ну, в принципі, ми самі на себе прийняли всі відділи, які ми мали прийняти, з якими ми зараз працюємо. Ага. Тобто, було дуже тяжко запустити цей поїзд, як кажучи, рік проживши, але далі йдуть і далі нові проблеми кожного дня, тобто, вирішуємо вже, по суті, те саме. Далі, що я хотів би сказати, селище Воскресенське, також що було зроблено, так, mm-hmm. з самого початку, селище Воскресенське і село Горохівка. Ну, якщо можна, дуже коротенько, без уточнень, єдине, що, які конкретно об'єкти, отак от давайте. Єдине, ми вже бачили в нашому відео поточний ремонт ДНЗ «Сонечко», це ми витратили 107 тисяч гривень. Mm-hmm. Поточний ремонт дороги по вулиці Поперечна, її там взагалі не було, ми витратили майже 200 тисяч гривень. Реконструкція у нас системи зовнішнього освітлення вулиць Шевченка, Лісова, Садова, Калинова, Зоряна, Одеська, Набережна, Колгоспна, Софіївська. Боже, це скільки вулиць? 7-10? Так, ми 7 вулиць освітили. А, 7. Дуже проблемні, я так на цьому чуть-чуть 2 секунди зациклюсь. Ми потратили 1 200 000, майже 210 тисяч гривень. Ага. Так, ми від чого відштовхувались. Де на даний момент ще немає доріг, асфальтних доріг, ми повністю пішли з таким підходом, що зробили освітлення там, розумієте? Тобто жителі дуже вдячні, дуже багато є і, певно, що скептиків, саме селище Воскресенське, але я розумію, що це робота, це перший рік нашої роботи, ще все попереду. Так, і також нам ще було розроблено проєкт реконструкції до Воскресенської ЗОШ по вулиці Горького, 66. Ми потратили 156 тисяч гривень. Як ми знаємо, так, прибравши на себе відділ освіти, створивши в себе, нам передали і школи. Воскресенська ЗОШ була дуже в аварійному стані. Мною було екстрено прийняте рішення закрити частину приміщення школи. Ми одразу залучили спеціалістів, землевпорядників, геологів. Ми провели дослідження. І після того я вже прийняв рішення, щоб закрити школу, так як вона являлася аварійною. На даний момент вже завершено розробку проєкту щодо реконструкції подальшого. Це дуже буде великий проєкт, дуже дорогостоючий проєкт, порядка 5 мільйонів гривень. Я думаю, нам в цьому будуть допомагати і обласне управління, і на теренах державного бюджету, так як ми самі однозначно з цим не справимося, ми будемо допомагати. До речі, щодо скептиків. Ви сказали про скептиків. Наскільки я знаю, ну, як, спілкуючись з людьми, я дізналася, що багато хто підтримує вас і дуже задоволений вами як головою селищної ради. Але є дуже багато, ну, є такі, що не дуже задоволені вашою роботою. Як ви ставитесь до цього і як ви вважаєте, чому вони не задоволені? Знаєте, в будь-якому випадку, це десь тебе по-хорошому, так, на російській мові підстігає, знаєте, працювати далі і більше. Але певно, що воно десь вибиває з колії. От ми, знаючи, що на Воскресенське, згідно розрахунку, є в нас така Кабінету міністрів, тобто Департаменту економіки, розраховує по формулі, нараховує субвенцію інфраструктурну. Ми знаємо, що
саме жителі селища Воскресенське нас не попадають під цю, на жаль, під цю статтю. Тобто, як коли в 2017 році нараховувалася субвенція, вона нараховувалась на село Пересадівка, Калинівка і село Горохівка. Знаючи, тобто що... це оці цукерочки? Оці цукерочки, так. На саме селище Воскресенське не було надано ні одної копійки з державного бюджету. Я, знаючи, що це не правомірно це зроблено, що ми нічого не зробимо, зрозумієте, але все ж таки на селище Воскресенське, хоч не було надано з державного бюджету ні однієї копійки, ми потратили, зараз я вам скажу, 1 мільйон 945 тисяч гривень ми саме витратили на капітальні ремонти селища Воскресенське. В нас ще є село Горохівка, ми також це, ми про нього не забуваємо. В цьому році буде, у нас планується дуже багато заходів, які там будуть проводитися. В цьому році, в 2017 році ми поміняли водонапірну башню, повністю замінили трубопровід там. Тобто зараз на даний момент ми хочемо, вже розробили проєкт щодо капітального ремонту вулиці Привокзальна. От також як одне із умови нашого перевізника, який є на теренах Воскресенська, було питання, щоб приїзду повністю по всьому селу Горохівка, в нього була одна умова, щоб зробили дорогу. Ми проєкт виготовили, ціна проєкту складає приблизно там 300 тисяч гривень, але ми цим питанням, тобто закриємо і маршрутками, і дорогу, тобто це все, я думаю, процесний. Можливо, ви б щось хотіли сказати скептикам, окрім конкретних фактів, чому так і чому щось не зроблено? Ну, я ще раз казав, що пройшов тільки рік. Я думаю, що за цей рік, ну, хай якщо ці скептики мають якесь відношення, як вони кажуть, до населених своїх пунктів, в мене завжди двері відкриті, я можу завжди пояснити, хай приходять, пояснюють. Я завжди відкритий, і питання, які стоять першочергово, я завжди реагую і відповідаю на ці питання. Дякую вам, пане Олександре, що завітали сьогодні до нас, розповіли про ваше життя впродовж цього року. Нагадую нашим глядачам, сьогодні у нас в гостях був Олександр Шаповалов, голова Воскресенської селищної ради. А також хочу нагадати вам і сказати вам про те, що слідкуйте за нашими ефірами обов'язково. Наступного тижня ми поспілкуємося з іншим головою іншої об'єднаної територіальної громади і подивимося, які проблеми, які нагаразди і що хорошого і позитивного зроблено в них. Я з вами прощаюся, гарного вечора, залишайтеся на телеканалі «Миколаїв». До побачення.